Хочу нагадати, що багато хто закидає, от Олексій Гончаренко говорить, що начебто здається зараз територія. Ну, два моменти. Перше, це дзеркальне відведення. Дзеркальне. Це означає, що в одну сторону і в другу сторону. І на цих ділянках жодного пострілу. Жодного, слава Богу, вбитого українця. Жодного. А вчора кого поховали? Вчора кого поховали? Чи ви цього не бачите? Комбрига убили і поховали вчора у Сумах. Ви це бачили? Зеленського на фоні прапорів окупаційної армії. Чи це людина підривається там, на цій контрольованій правильно, території. Що наступний правильно? Етап після розведення сил і засобів? Після чого? Скільки ще мають убити українців? Давайте... Щоб ви зрозуміли, що ви не розводите війська, а ви звільняєте для них нашу територію. Ви виводите наших хлопців з зони тих окопів, які вони собі створили. І виводите їх у відкрите поле. Ви перетворюєте їх знову у мішень. Ви це бачите? Вам за це не соромно? Тут людина каже, що їй не соромно за президента Зеленського. А я заявляю, що мені огидно з вами сидіти в одному ряду. Так, пані мені Ірино, огидно. Пані Ірино, ми з вами мені разом, огидно. Ми з вами разом. Ви були також на Львівському Євромайдані. Мені огидно і ваш з вами час, сидіти і в одній ми з ним пліч-опліч також були стояли мені разом. Більше, він був студент. Пліч-опліч він також сидіти. Був студентом. І я тепер відповідаю вам, також не хочу чому? З вами пліч-опліч сидіти, але я вас рівень, ваш вам рівень дискусії, ваші рівень дискусії завжди є напрямку кричати. Мені не соромно за те, що ви продаєте українську землю. Мені не соромно за те, що ви здаєте територію української держави. Сьогодні мені соромно тільки вам тому, що ви вводите те, в такий день деструктивну розмову. От за вас мені насправді соромно. З питань закордонних справ під час сесії Верховної Ради спілкується із Повіявим. Вам не соромно за те, що один із ваших слуг, так званих чужих народів, виявився гвалтівником. Вам не соромно за те, що представник вашої політичної партії Герос запускає російську електроенергію на наш ринок. Вам не соромно? Вам не соромно? Вам не соромно, що вашу вам партію фінансують бандити? Вам не соромно? Підеш в суд. Вам не соромно? Ти я піду. Я піду. Я піду. Не вам переживайте. Не соромно? За те, нехай що ви судять. Через внесення змін у закон про вищу освіту заводите російську мову іноземцям. До речі, ви чомусь і ви чомусь це підтримуєте. І ви, якого лиха ви це робите, хлопці? Ви їм сприяєте. Вам за це не соромно? Вам не соромно, що мішок лайна на прізвище Сивоха став радником секретаря національної оборони і безпеки, який говорить про те, що ми маємо простити їм? Вам не соромно, що Коломойський каже, що кров забудеться. Собаки, ви останні. Ми вам не подаруємо ні краплі пролитої крові. Я дуже перепрошую, я можу відреагувати. Давайте ви по репліці, це, переходимо. Я просто мушу відреагувати, секунду. Оце, на превеликий жаль, такий рівень дискусії сьогодні, так? І, ну, чесно сказати, мені дуже сумно, що сьогодні в такий день ми просто мусимо вислуховувати такі крики. Пані Ірино, я вас глибоко поважаю за вашу позицію, особливо по питаннях мови. Але ви знаєте, не по питаннях мови, а з питань мови. Перш ніж брати до мене слово, купіть собі підручник з української мови. Тому... І тоді починайте до мене говорити.